За ґратами до 24 квітня судді Лефортовського райсуду Москви продовжили арешт військовополоненим українським морякам. Засідання відбувалися відразу у трьох залах, справи розглядали по четвірках. Судді відхилили практично усі клопотання захисту, навіть не дозволили випустити українців з кліток. Засідання пройшли у закритому режимі, як це просила ФСБ, начебто для збереження таємниці слідства. Адвокати вимагали передати справи моряків до військового гарнізонного суду, оскільки усі 24 українці визнали себе військовополоненими. Судді відмовили. Перш за все, це свідчить про те, що російська влада не хоче визнавати, що українські моряки є військовополоненими. Російська влада послідовно порушує третю Женевську конвенцію. Це політичний страх перед правдою. Доправили українців до суду під посиленою охороною. Військові назвалися та відмовилися давати будь-які інші свідчення. Вони, посилаючись на Женевську конвенцію, наполягали на своєму статусі військовополонених. До будівлі суду прийшли активісти з одиночними пікетами, вимагали відпустити українських моряків. 24 українських моряки у російському полоні вже півтора місяці. Вони були у складі екіпажів трьох військових кораблів, захоплених російськими силовиками 25 листопада 2018-го у нейтральних водах у районі Керченської протоки. Судна йшли з Одеси на Маріуполь. Окупаційний суд анексованого Криму заарештував екіпажі на два місяці до 24 січня, нібито за незаконний перетин кордону.